І з чим можуть бути пов'язані такі успіхи наших повітряних сил і чого чекати в майбутньому? Поговоримо про все це далі. До ефіру долучається авіаексперт Валерій Романенко. Добрий день, пане Валерію. Доброго дня. Отже, Україна знищила вдвічі більше російських літаків, ніж СРСР втратив за 10 років війни в Афганістані. Про це заявив Валерій Залужний. Що стає запорукою такого результату? Тут швидше наші якісь досягнення, чи це погана якість російської військової техніки більше впливає на це? Ну, тут все в комплексі, звичайно. Тут і наші досягнення, бо і наші льотчики нашкодували життя в боротьбі з ворогом, який переважає як кількісно, так і якісно. Не забуваємо, що по основних типах літаків ворог переважає в нас 10 разів, а по бомбардувальниках – 30 разів. Ну, значить, високі показники також в роботі наших зенітників. Вони збивали, збивають і, я сподіваюся, продовжуватимуть надалі успішно збивати всі типи ворожої авіаційної техніки. Звичайно, російська, розхвалена російська техніка, ці, значить, аналогів нет, теж показала такі, скажімо, не ті свої тактико-технічні характеристики, на які очікувалися. Особливо, ну, як приклад візьмемо, радіоелектронна боротьба. Вони обіцяли, що вони придушать все в Україні, але не змогли придушити наші протиповітряні оборони. І ще один важливий аспект, це, значить, наші союзники. По-перше, вони зробили все можливе, щоб постачати нам, ну, зараз ми говоримо про авіацію і протиповітряну оборону, значить, постачати нам і зенітні ракети, і радіоелектронне обладнання для виявлення як літаків, так і дронів ворожих, безпілотників. От. І дуже важливий момент, вони постачають нас важливою розвідувальною інформацією. Тобто, коли росіяни запускають крилаті ракети по нас, ми маємо інформацію про запуск майже від самого моменту запуску і в режимі реального часу. І вони ж трохи відслідковують нам, ну, наскільки можливо, там, з їхніх позицій, відслідковувати шлях цих ракет до України, моніторити, передавати нам, щоб ми могли своєчасно задіяти зенітно-ракетні комплекси для їх знищення або підняти в повітря винищувачі. Ну, от якось так комплексно. А що ще можуть нам поставити наші західні союзники, щоб ще більше посилити наші позиції в небі, так мовити? Ну, коли на нас посипалися ті шахеди, коли росіяни почали запускати чисто з терористичною метою, значить, все, що в них є, і старі радянські ракети Х-22, і перероблені зенітні ракети, і шахеди одні, і другі, і, значить, наші союзники почали на останньому Рамштайні, вони зробили наголос, власне, на постачання нам зенітно-ракетних комплексів. Ми вже отримали перший Аріс-Т комплекс. В листопаді нам обіцяли два комплекси на САМС. Це все комплекси середньої дальності дії. Значить, кілька днів тому узгоджено постачання нам комплексу САМП-Т, французького комплексу, який здатний боротися навіть з балістичними ракетами. Бо Іран теж збирається поставляти, ну, була якась домовленість підписана, що Іран буде постачати Росії балістичні ракети. Бо в росіян вже закінчуються їхні іскандери. Ну, там, ну, НЗ, залишився фактично НЗ. От. Крім того, Іспанія обіцяє поставити нам комплекси старі, застарілі комплекси, але вони все одно будуть ефективні і проти крилатих ракет, і проти шахедів, комплекси ХОК. Нам Англія надала нам комплекси малої дальності, які дуже допоможуть нам боротьбі з, власне, з шахедами. Це комплекси, які наводяться, мають не теплове наведення, бо на шахеді стоїть поршневий двигун. Ракети з тепловим наведенням проти нього неефективні. А британські ракети і шведи теж пообіцяли дати нам комплекси ракет, які наводяться за лазерним променем. Тобто зараз, ну, такі ж комплекси ХОК, як іспанці, обіцяють нам надати американці, бо в них вони списані, є в великій кількості. Тобто ми маємо добрі шанси значно посилити нашу протиповітряну оборону. Єдине, що це треба робити вчора, а не післязавтра.
Ну, от, з шахедами, якщо більш-менш вже розібралися, ну, в тому плані, що збивають, наскільки відомо, там були дані, що ледь не 9 із 10 цих безпілотників, то зараз чи не найбільша небезпека буде? Ви згадували про балістичні ракети, які Іран може надати Росії, є така інформація. А що ще? От ви згадували АСАМ-Т, а які ще є системи, які можуть збивати балістичні ракети? Наскільки я розумію, зараз нам нічим збивати такі ракети. Ні, ну чому ж нічим? В нас є ЗРК, зенітно-ракетний комплекс С-300. Останні його модифікації здатні теж працювати по балістичним ракетам. Але тут, як і в французького САМПТ, там є великі, значить, обмеження такі. Значить, вони беруть балістичні ракети лише на дальності 35 кілометрів. Виявляють їх, ну, до їх радари. Тобто, власне, оператором на пуск, на постановки задачі на знищення і на запуск ракети залишається 15-20 секунд. І балістична ракета має прямувати чітко на позицію зенітно-ракетного комплексу. Тобто ЗРК С-300, аналогічно і САМПТ, вони прикриють по фронту приблизно 20 кілометрів. Невеличку, дуже невеличку таку, значить, відрізок. Але все одно деякі з цих балістичних ракет, якщо ж зараз ми не можемо збивати, ну мінімально можемо їх збивати, то, значить, надалі трішечки кількість тих, що не долетять до наших об'єктів, буде збільшуватися. Давайте ще трохи поговоримо про те, що відбувається зараз з російською цивільною авіацією. От чергове аварійне приземлення у них було нещодавно, 2 дні тому. Чи є в цьому вплив західних санкцій, чи це з цим не пов'язано? Однозначно. Це те, що в Іркутську літак при посадці, він, в нього лопнули всі 4 колеса основних стійок шасі. Це поки що, ну, поки нема остаточного, значить, висновку, це людський фактор. Екіпаж вдарив цей літак об злітно-посадковою смугою з занадто великою швидкістю. Тобто їхні пілоти починають втрачати навички польотів. Розумієте, польоти навіть не починають втрачати, а в них вони відрізані від тренувальних центрів. От раніше можна було послати, перевірити якість екіпажу в тренувальний центр, де стоять тренажери на відповідні типи літаків. Зараз це в них, значить, всі відмовились. Останньою відмовилася Туреччина тренувати їх екіпажі. От. Крім того, технічний фактор, значить, росіянам заборонені після того, як вони викрали сотні літаків, які були в лізінгу, а вони сказали, ми їх не повернемо. Після цього почали діяти заборони на поставки запасних частин, на постачання програмного забезпечення. У всіх технічних центрів, які обслуговували літаки, відізвали ліцензії. ІКАО десь приблизно місяць тому зробив заяву про те, що російські літаки небезпечні, тому страхові компанії відмовилися їх страхувати, а без страховки літаки не прийме жодний серйозний міжнародний аеропорт. І зараз, якщо росіяни раніше літали в 60 країн світу, да, то зараз вони літають 12 країн. З них 7 – це колишні радянські республіки, а всі інші – це країни, в яких критична залежність від туристичних потоків. Ну, куди далі йти, коли Китай заборонив приймати російські літаки, не російські, боїнги російських авіаційних компаній, побоюючись теж санкцій. Тобто санкції діють на повну, але ще вони мають такий ефект, ну, з деякою затримкою. От, ще приблизно, ну, кілька місяців, півроку, коли в них закінчаться донори запасних частин. Зараз в них під парканами стоять сотні літаків, які перестали літати за кордон, і вони можуть знімати запасні частини з них. Пане Валерію, я зрозумів, що буде ще гірше. На жаль, я змушений з вами попрощатися, тому що у нас просто закінчився ефірний час. Я вам дякую за ваш час, за цю розмову. Це був Валерій Романенко, авіаексперт.